Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ми сьогодні сповідуємо мир, який повинен бути не в рабстві, а свободолюбивий мир. Ми сьогодні сповідуємо толерантність, повагу один до одного. Це наші українські християнські цінності. А тут зібралися для того, щоб в єдності якраз молитви конфесій показати, що народ наш хоча б може і має різні погляди, то якраз приходить сьогодні сюди для того, щоб хоч так знайти якісь шляхи порозуміння. Фактично Дніпропетровщина, Січеславщина була і 23 роки назад, вона була проукраїнською, вона була пропатріотичною областю. І те ж саме зараз ми підтвердили, коли на нашому Майдані. Герої не вмирають. Герої!